Усім привіт! Я вітаю вас на каналі ансамбля «Пульс», і сьогодні у нас музичний урок. Що ж, я спробую вам розповісти про таких два дуже простих поняття, як музичні такти, музичний розмір. І в мене тут не дарма лежать фрукти. Я хочу спробувати зробити це на дуже простому прикладі. Що ж, поїхали! Що ж, такт і музичний розмір – це два один від одного залежні поняття. От в нас кажуть там такт розміром 4 чверті, чи такт розміром 3 чверті. Що це означає? Не зрозуміло. Що ж, спробуємо представити, що ось це такт. Щось таке одне ціле. Оце у нас такт. І ось нам кажуть такт розміром 3 чверті. До речі, що таке 3 чверті, пам'ятаєте? 3 чверті – це в нас вальс. Як рахується вальс? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, три, так? І оцей такт в нас розміром 3 чверті. Як це зрозуміти? Тобто, у цьому одному ми його розбиваємо на 3. Раз, два, три. Тобто, ось сюди. Тобто, в нас оце одне велике дорівнює оціма трьома. Це в нас раз, два, три. І зараз я зроблю ось таку річ. Я візьму яблуко і заміню мандарином. Чому я це роблю? Тому що раз, два, три, в нас раз завжди головне. Ну, так. Так завжди у нас те, що перше, те й головне. Правильно? Що ж, у нас отримується один такт дорівнює трьом частинам. І тепер ми робимо з цього, наприклад, в нас чотири такти. Раз, два, три, два, два, три, три, чотири. І в це у нас отримались 4 такти. Кожен, якщо брати по-крупному, то отримується у нас отаких було б 4. Раз, два, три, 4. І якщо ми їх роздивляємося, то це у нас ось. І чому саме на вальсі, я казав? Тому що це легко, тому що ви завжди рахували їх. Пам'ятаєте, як? Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. І оце в нас і буде. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. Так ось, що таке такт? Такт – це в нас ось це є щось одне. Щось одне. От раз, два, три. Оце в нас і буде такт. А тепер спробуємо це зробити для інших розмірів. Пам'ятаєте, у нас ще є дві четверті чи чотири чверті. Що таке дві чверті? Як це показати? Це дуже просто. Не звертайте увагу на, от кажуть, розмір там дві чверті чи три чверті. Не звертайте увагу на те, що там кажуть чверті. На це слово поки що не звертайте увагу. У нас є дві або три або чотири. Тобто тут у нас по три. А якщо в нас буде по дві, дві чверті, раз, і це вже в нас буде раз, два, раз, два, раз, два, раз. І тепер у нас один такт буде дорівнювати двом чвертям. Ось так. Ну і наступний з простих розмірів – це чотири чверті. Робимо аналогічно. Тобто один такт у нас буде раз, два. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири. На жаль, у мене на більш яблук не хватило. Це в нас скільки отримується? Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири, три. Це в нас три такти. Три такти по чотири чверті. Нагадую ще раз. Тобто в нас один такт буде дорівнювати чотирьом частинам. Що таке чверті? Чому саме вони чверті? Я вам розповім у наступному уроці. Що ж, наразі, я сподіваюся, я вам допоміг. І допоміг розібратись, що таке такт,
що таке розмір. І до нових зустрічей!